Аукціон доброти влаштували в Сумах. На торги виставили понад півсотні лотів, вишиті картини та полотна місцевих художників, а ще гільзи та військові валізки, які діти розписали квітами. Вартість лотів була від сотні до тисячі гривень. Торговані гроші підуть на реабілітацію хворої на ДЦП доньки бійця АТО Віри Гасіліної. Придбав три лоти. І чому ці? Мені подобаються картини, але мені більше подобається допомагати дітям. Діти – це найважливіше, що в нашому житті. А коли це діти військових, які боронять нашу країну, це навіть почесно. Чому вирішили? Ну, життя в нас, можна сказати, нелегке. Дуже багато дітей, які потребують допомоги, це однозначно. І потрібно, ну, не кожна сім'я зможе, да, самотужки подолати якусь проблему. Я думаю, що загальними зусиллями ми зможемо допомогти їм.